Що таке історія? Що таке минуле, сучасне і майбутнє? У кожної людини є власна історія. Так само власну історію має кожна родина, кожен народ та кожна держава. Час свого життя і життя країни люди поділяють на минуле, сьогодення і майбутнє, задля позначення яких використовують такі слова, як учора, сьогодні, завтра або в минулому році наступного року. Напевне, кожен із вас може пригадати своє минуле дитячий садок, навчання в початковій школі, перших друзів, поїздки, мандрівки та інші пам'ятні події. Все це і утворює історію вашого життя. Зі словом, минуле в кожної людини будуть свої спогади. І в багатьох людей вони будуть різні. Але минуле це не просто спогади про прожиті роки, а й найбуті досвід, знання та вміння. Досвід предків, їхні традиції, звичаї передавалися з покоління в покоління протягом багатьох століть. Все, що нас оточує, будівлі, пам'ятки культури були споруджені в минулому. Все, чим ми користуємося, транспорт, побутова техніка, комп'ютери, мобільні телефони і багато іншого, є результатом праці та винаходів минулого. Без використання здобутків минулого, кожне нове покоління мало винаходити і відтворювати все спочатку. Упродовж багатьох століть на теренах сучасної України кожне покоління передавало нащадкам любов до праці та свій досвід у таких видах діяльності, як землеробство, скотарство, ремесло, бджільництво, ткацтво та інші. Таким чином, минуле це основа сьогодення. Як бачимо, історія це досвід людства. А між минулим і майбутнім знаходиться та мить, що зветься сьогоденням, сучасністю. Ми і є та мить, але і кожна мить нашого часу неминуче стає минулим. Нащадки будуть розглядати наші фотографії, користуватися нашими здобутками і творити своє майбутнє, і так триватиме з покоління в покоління, доки існуватиме людство. Справді мудрими людьми вважають тих, хто здатен поєднати у своєму житті всі три виміри часу. Такі люди враховують і розвивають найкращі досягнення минулого, не забувають досвід своїх предків. В яких значеннях використовують слово історія? Раніше ви довідалися, що слово історія для сучасної людини може виступати як досвід минулого. Втім, воно має ще кілька значень одне з них це оповідь про минуле, тобто про події, що вже відбулися. У дописемні часи оповіді про минуле люди передавали через перекази, міфи, легенди, пісні. З виникненням писемності такі оповіді почали записувати. Про давню історію українських земель розповідають літописи. Поступово інформація про минуле накопичувалася, тому виникла потреба проаналізувати її, з'ясувати причини та наслідки подій минулого. Лише так можна повноцінно засвоїти досвід своїх предків. Так виникла наука про минуле людства – історія. Вона описує та вивчає діяльність людей, народів, досліджує різноманітні події від найдавніших часів до сьогодення. Вчених, котрі вивчають розвиток людства від найдавніших часів до сучасності, називають істориками яким чином і на підставі яких джерел історики дізнаються про далеке минуле? Ви довідаєтеся в наступних параграфах підручника, щоб повніше зрозуміти життя та думки людей в ту чи іншу епоху дуже важливим джерелом для істориків є свідчення очевидців. Дослідження цих свідчень називають живою пам'яттю або усною історією. Історики намагаються донести свідчення окремих людей до того покоління, яке не мало нагоди спілкуватися з живими свідками подій через підручники, наукові праці, публікації, мережі, інтернет та інші засоби. Вивчаючи історію як навчальний предмет, ви ознайомитесь із минулими подіями як в Україні, так і у світі в цілому, визначними історичними діячами. Кожен з вас матиме змогу відчути себе справжнім дослідником минувшини. Зокрема, дізнаєтесь, як учені досліджують події, що відбувалися в минулому. Завдяки передаванню пам'яті поколінь людина стає особистістю, народ, нацією, країна державою. Тому історія є обов'язковим навчальним предметом не лише в Україні, а й у багатьох країнах світу. У чому багатоманітність історії? Історія людства це історія багатьох народів і держав. Протягом століть і тисячоліть народи накопичували власний історичний досвід. Тому народи відрізняються між собою культурою, мовою, звичаями, облаштуванням помешкань вірою. Завдяки цій багатоманітності людство отримало в спадок різноманітні історичні пам'ятки історії, серед яких величні піраміди в Єгипті та Латинській Америці, скіфські кругани в Україні, Велику Китайську стіну, Стоунхендж у Британії та інші. Кожен народ має свою особливу неповторну історію. Проте різні народи світу, незалежно від розселення, мають також багато спільного. Люди використовують схожі знаряддя праці, об'єднуються в громади, розмірковують над подібними проблемами, піклуються про свій добробут, виховують дітей. Між сусідними народами відбувалася тісна взаємодія. Велася торгівля, укладалися різноманітні угоди. Утім, відносини між народами не завжди були мирними. Часом відбувалися криваві збройні конфлікти та війни, внаслідок яких гинули багато людей, зазнавали руйнувань міста і села, знищувалися пам'ятки історії. Зокрема, у минулому столітті людство пережило дві криваві світові війни. Історія вчить нас, що у відносинах між народами важливо дотримуватися взаємоповаги, а суперечності варто розв'язувати шляхом перемовин. Історична багатоманітність це багатство сучасного світу, а не причина для конфліктів. Історія України складова європейської історії. Історичне минуле нашого народу не можна розглядати окремо від минулого всього людства через географічне розташування. Історія українських земель ніколи не розвивалася ізольована. Вона була тісно пов'язана з далекими і близькими територіями, і це простежується від появи людей на українських землях і до сьогодення. Особливо тісними були зв'язки з народами Європи. Народи сусіди часто справляли потужний вплив один на одного. Україна заявила про європейський вибір одразу після того, як стала незалежною. Прагнення увійти до спільноти європейських країн зумовлено як тісними взаємозв'язками, так і розвитком господарських взаємовідносин. Історія України є складовою всесвітньої історії.